У існуючій у нас звітності, за цей рік нашими споживачами в районі було спожито більше як 3 мільйона кубічних метрів води. Повинен відмітити, що ця цифра не є остаточною, оскільки звітується по формі так називаємо два типи водогосп водокористування. У нас в районі тільки 24 водоспоживача. Більшість водоспоживачів – це є приватні господарства, які не надають звітність, але тим не менше воду використовують. Останніми роками у нас спостерігається постійна недостача води питної, не тільки питної, а й для сільськогосподарських потреб, для інших комунальних потреб. Причин для цього є декілька. По-перше, останніми роками спостерігається період так званої низької водності, коли взагалі спостерігається низька кількість опадів, малі рівні води у річках і в підземних водозаборах. Як ви пам'ятаєте, раніше, в 90-х роках, ми були свідками катастрофічних паводків. Якраз на той період прийшовся період високої водності. Тоді були дуже інтенсивні опади у вигляді снігу, дощу, і річки наші були переповнені. Наслідком стали оці ж повені, паводки, підтоплення. На цей період у нас спостерігається низька водність, пропадають і в багатьох населених пунктах вода і в колодязях, і в водозабірних свердловинах у мешканців. Люди дуже жаліються на це все. Власне кажучи, майже по всіх населених пунктах Виноградівщини спостерігається пониження рівнів води. І причиною цього можна, звичайно, назвати також і дуже інтенсивне викачування. Ви знаєте, у нас дуже багато по населеним пунктам теплиць. Внаслідок інтенсивного викачування відбувається пониження цього рівня води, і відновити його досить проблематично.